Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Зустріч Володимира Путіна і Олександра Лукашенка закінчилася без будь-яких заяв для медіа. Правителі поспілкувалися із журналістами тільки напередодні своїх довгогодинних перемовин, і це спілкування було загалом пропагандистським, ніякої конкретики в ньому не було. Однак ми з вами прекрасно знаємо, яким є зміст перемовин Володимира Путіна і Олександра Лукашенка. Вже кілька тижнів поспіль Володимир Путін намагається примусити білоруського правителя взяти пряму участь у його агресії проти України. Поки що Лукашенко надав білоруську територію в якості плацдарму для агресивних людиноненависницьких дій російських збройних сил проти українського народу. Однак для Путіна є важливим, щоб Лукашенко був безпосереднім учасником агресії, щоб білоруські збройні сили разом із російськими здійснили напад на Україну. Для чого це потрібно Путіну? Тут є кілька важливих мотивів. Перший мотив пов'язаний із тим, що Путіну є досить важливим, щоб Лукашенко вже не виплутався з його обіймів, навіть якщо Кремль не досягне своїх цілей у операції в Україні. По-друге, Путіну є досить важливим, щоб в час, коли він збирав би нові сили для війни, лукашенківські війська могли б воювати із українською армією і не дати можливість українським військовослужбовцям шансу на певний передпочинок перед ймовірною другою навалою жорстокої путінської агресії. Зараз не можна сказати, чи погодиться Лукашенко із цим тиском Володимира Путіна. Є інформація, що білоруські збройні сили можуть вступити у війну вже сьогодні ввечері. Однак ця інформація, як і будь-яка інша під час війни, може бути спростована реальністю. Навіть не тому, що Лукашенко не віддавав таких наказів, а тому, що він може їх скасувати в будь-який момент. Війна – це реальність, в якій будь-яка подія змінюється із карколомною швидкістю, і ми це з вами прекрасно розуміємо і вже усвідомлювали ці 2 тижні. Є, однак, очевидним, що Лукашенко готовий взяти участь у пропагандистській кампанії Путіна проти України і українського народу. Путін весь час стверджує, що російський напад на Україну відбувся саме тому, що Україна буцімто готувалася до нападу на так звані Народні Республіки Донбас. Тобто на окуповані Путіним ще 2014 року райони Донецької і Луганської областей, мешканці яких стали заручниками шовіністичної політики російського президента. А тепер і Лукашенко говорить, що напад Росії відбувся тому, що Україна готувалася до нападу на Білорусь. І він привіз навіть на зустрічі з Володимиром Путіним карту, щоб продемонструвати, як мав виглядати цей напад. Я навіть не буду пояснювати, яка це маячня. Якщо Україну ще можна було теоретично звинувачувати в тому, що вона хоче звільнити окуповані Росією території за допомогою воєнної сили, хоча, як ми знаємо, українське керівництво весь час підкреслювало, що таких намірів у Києві ніколи не було, що проблему Донбасу потрібно було вирішити виключно дипломатичним шляхом, що для цього Росія має почати виконувати Мінські угоди, які, як ми знаємо, не виконувалися з точки зору безпеки останні 8 років, і навіть мови не йшло про те, щоб російський окупаційний контингент разом із своїми жалюгідними найманцями залишив Донбас, то ідея нападу на територію Республіки Білорусь взагалі не має ніякого політичного, військового сенсу. Взагалі ніякого сенсу. Для чого Україні, якщо так реально подумати, нападати на Білорусь? З яким таким мотивом? Однак Лукашенку абсолютно не потрібні мотиви. Для того, щоб виправдати ймовірний напад своїх збройних сил на Україну, він може вигадати все, що завгодно. А може вважати, як це неодноразово було у його політичній кар'єрі, що у Кремлі будуть задоволені тим, що він бере участь у пропаганді, а не у реальних військових діях. І тоді Лукашенко зможе просто поспостерігати за ситуацією, яка складається у війні Росії проти України. І не ризикувати своїми збройними силами і своєю власною політичною ситуацією в разі тих проблем, які можуть виникнути у зв'язку з російсько-українською війною. Що є абсолютно очевидним в цій ситуації? Що залежність Лукашенка від Путіна
може навіть зменшитися в результаті цієї ганебної війни російського президента проти українського народу. Адже ця залежність насамперед є економічною. Путін фактично допомагає Олександру Лукашенку утримувати деградуючу білоруську економіку. Так чи інакше, але після силового знищення загальнонародного протесту проти диктатури Лукашенку вдається утримувати певну стабільність на території власної країни за допомогою російських фінансових ін'єкцій. Виникає досить просте питання. Що зможе зробити для Лукашенка Путін в разі, якщо російська економіка перейде у стан постійного піке? А це неодмінно відбудеться, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що ці економічні санкції, які запроваджує Захід проти Російської Федерації, можуть поставити крапку на будь-яких можливостях Кремля допомагати якимсь країнам-сателітам. Щось подібне вже було у 80-ті роки, коли в один прекрасний день в Москві усвідомили, що не можуть допомагати ані так званим братнім країнам, які знаходилися під фактичною радянською окупацією з часів Другої світової війни, ані так званому комуністичному і робітничому руху. Тобто фактично групам дестабілізаторів, які за радянські гроші намагалися дестабілізувати ситуацію у цивілізованому світі і, звичайно ж, програли. Тому що як тільки виявилося, що немає радянських грошей, відразу ж виявилося, що немає більшості так званих комуністичних і робітничих партій світу. Що це просто були радянські утриманці. З Лукашенком може відбутися те ж саме. Якщо виявиться, що у Росії немає грошей на власне існування, а це обов'язково виявиться вже за кілька місяців, Путін просто не може виграти економічну боротьбу із усім цивілізованим світом, звідки у Путіна візьмуться гроші на Білорусь. Тим більше, що і проти самої Білорусі також запроваджують санкції. Одну за іншою. Таким чином, не залишаючи Лукашенку ніяких можливостей для власного економічного виживання. І тут білоруському президенту доведеться робити досить простий вибір. Або він тримається за Володимира Путіна і таким чином гине разом із своїм кремлівським покровителем. І навіть швидше за нього. Тому що у білоруської економіки не такий реальний арсенал виживання, як у економіки Російської Федерації, але Росія не зможе підтримати Лукашенка в ситуації повного краху. Або він намагається маневрувати і якось дистанціюватися від Кремля. Це, звичайно, не означає, що Лукашенко може вигнати російські війська з території Білорусі, аж ніяк ні. Але принаймні він може спробувати не задіяти власні білоруські війська, що дасть йому можливість хоч якось вижити в наступні непрості для автократичних режимів роки. І от якраз цими днями Лукашенко робить цей, можливо, найбільш непростий вибір у своїй ганебній політичній кар'єрі. Або загинути разом із Путіним, або спробувати вижити без Путіна і знайти якісь шляхи для домовленості, якщо не із Заходом, то принаймні з Китаєм в ситуації, коли білоруська економіка буде йти на повне дно. Який вибір зробить Лукашенко, ми зрозуміємо. Можливо, в нього вже і давно немає ніякого вибору. Можливо, він давно вже ніхто без Путіна. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Миру вам!